все робилося дуже якісно. І лінзи оці, і саме оцей знімок це добре, гарно ілюструє. Це син Фукса Вадим, і ми бачимо, якими іграшками він тоді користувався. Значить, цей негатив, він був дуже поганої якості, він погано зберігся, був підсвічений. Я очам своїм не повірив. Оця іграшка – це паровий двигун. Справжній паровий двигун іграшковий, зрозумійте. Отут в основі заливався газ, як в газовій лампі, ось ми бачимо регулятор. А далі я знайшов в інтернеті, як воно виглядало. Далі була так звана турбіна Лавалю, тобто вода випарювалася, і цей пар двигав, значить, оце колесо. Від нього ми бачимо трансмісію і далі іграшковий макет, ну я не вважаю, що це макет, це іграшка шахтного підйомнику. Але ви зрозумієте, це бронза, це не було ж тоді оцієї пластмаси, там, це бронза, це кілечки, справжня трансмісія. І отут іще дві іграшкові машини, значить. На одній написано «Дрезден». Я вважаю, що це іграшки і зараз були б раритетами, і вони коштували, я думаю, дуже багато. І вже з того, що в дитини отакі іграшки, я розумію, що Фукс дуже любив свою родину.